Сьогодні у випуску в області відпрацьовують новий механізм відшкодування коштів постраждалим від вибухів у Калинівці. Через відсутність наркотестів вінницькі поліціянти не можуть притягнути до відповідальності потенційних вбивць під кайфом. Оперативники затримали на Кіровоградщині підозрюваного у вбивстві втікача. На каналі Вінтера телевізійні новини Вінниччини. Вітаємо вас! Після акції протесту жителів Павлівки та Медвідки Калинівського району під стінами облдержадміністрації в області шукають, як пришвидшити відшкодування коштів постраждалим. Новий механізм напрацьовуватимуть спільно з Мінфіном. Вікна позабивали пленкою, то поки так мусимо перебиватися, а що зробиш? А не холодно по ночам? Ну, холодно ми палимо дровами і газом трохи підпалюємо, малі діти. У Валентини Федорівни в будинку пошкоджені майже всі вікна. Нині вони затягнені плівкою. Поки дні не зовсім холодні, тепло в хаті вдається втримати. А як прийдуть заморозки, бідкається жінка, навіть думати страшно. Крім неї, тут мешкає дочка з зятем та троє онуків. Вибите всеньке, геть тут оця перемічка ось його. І не достану. Все, пленкою забили і так ми сидимо. Ще складніша ситуація у родини Волинець. У них, окрім вікон, ще й всі стіни будинку в тріщинах. В грубці величезна діра. У вікнах подекуди навіть рами вилетіли. Мерзнемо, палимо, а воно все одно холодно. Добре холодно. А це вже інша родина. 11-річний Богданчик, поки мати поїхала за продуктами, сам проводить екскурсію будинком. Тут вікно затулили ковдрою. Три вулиці – Мізяківська, Шевченка та Садова – найбільше постраждали від вибуху, тому що знаходяться всього в 2 кілометрах від епіцентру. Сьогодні тут немає поки що вікон, але покрівлі поладнали. Павлівський сільський голова пояснює, шифер на відновлення покрівель видали швидко, під чесне слово. З вікнами ситуація складніша. Нема механізму прямої компенсації. Це був би саме ідеальний варіант. Взяти, що там треба було б ті кошториси зробити, там, чи суми повираховувати по кошторисах, то все рівно це було б швидше, навіть з тим самим погодженням, тому що як людини там на 300 тисяч ремонту, ну, це ще ж його хтось має зробити, це ще його треба знайти фірму, підрядника і т.д. і т.п. Час використати. Без дефектних актів, які підтверджують, що пошкодження та чи інша будівля отримала саме в результаті надзвичайної ситуації на Арсеналі, будь-які операції з бюджетними грішми можуть трактуватися як зловживання. Тож спільно з Мінфіном область напрацьовуватиме нові механізми відшкодувань людям. Треба відпрацювати чітку систему, щоб це не спровокувало інші речі, коли завтра будуть звинувачувати, що неефективно використовуються кошти. Люди поки що є заручниками процесу узгоджень. У нас ще не було дефектної комісії, у нас немає дефектного акта, у нас немає кошторису, який потрібен для того, щоб ми здали чеки, і в нас немає акта обстеження. Тільки сільської ради ці, що в перші дні ходили, ну, добровольці, хто там виявив бажання. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ. За кермування автівкою у стані наркотичного сп'яніння вінницьким водіям нічого не загрожує. Наркотичне свавілля на дорозі триває вже понад рік, спричинила ситуацію відсутність наркотестів. Без відповідного висновку поліціянти не можуть притягнути до відповідальності горе-водіїв і потенційні вбивці повертаються на дороги. Водіїв під кайфом у Вінниці патрульні змушені відпускати, оскільки в обласному наркодиспансері відсутні тести-ідентифікатори, що аналізують кров на наявність заборонених речовин. Приходиться самому купувати ці тести за власні кошти. Це буває рідко, у виняткових випадках, коли ми бачимо, що водій дійсно в стані наркотичного сп'яніння, і для того, щоб він не уникнув відповідальності, купуємо ці тести і лікарі проводять огляд. У патрульної поліції процесуально зв'язані руки. Лише за останні 9 місяців на Вінниччині було складено понад 1770 адмінпротоколів за водіння у нетверезому стані чи у стані наркотичного сп'яніння. Якби були наявні наркотестери, то доведених правопорушень було б в рази більше, констатують поліцейські. Результат тестів стає ключовим доказом у суді, коли розглядають адміністративний протокол стосовно водія під дурманом. Середня ціна одного такого тестера – від 30 до 350 гривень. Ось як він виглядає, а придбав його власним коштом підозрюваний, розповідають у лабораторії. В даному зразку сечі виявлена марихуана. Тест позитивний. Хворий приніс. 237 гривень 50 копійок заплатив. Це тест на п'ятерочка. Амфетамін, метамфетамін, морфін, марихуана, кокаїн. Владнати ситуацію з відсутністю в області наркотестів обіцяють найближчим часом. Департамент охорони здоров'я
нам виділив асигнування. І на сьогоднішній день ми проводимо процедури у тендерів. Тобто в правовому полі ми зараз повинні визначити постачальника, який поставить нам значну кількість реактивів, яке зніме питання практично до Нового року. Окрім того, Вінницький наркодиспансер не має газового хроматографа. Останній визначає вміст наркоречовин в організмі. Прилад в бібліотеці комп'ютерній знаходиться до 500 видів наркотичних речовин. Це зніме взагалі питання в судах, тому що суди часто посилалися на те, що немає такого лабораторного приладу, який визначає ступінь наркотичного сп'яніння пацієнтам. І цим користувалися адвокати, і людей просто виправдовували. За спільним наказом МОЗу та Нацполіції, якщо немає реактивів, зберігають біологічні речовини в морозильній камері лише 90 діб. Далі вони просто утилізуються. Тож сотні любителів дурману залишаються безкарними і знову сідають за кермо. Ельвіра Бондаренко, Вадим Наумчак, ТНВ. Вінницькі оперативники затримали на Кіровоградщині 39-річного підозрюваного у вбивстві. 8 липня цього року чоловік наніс смертельне ножове поранення жителю селища міського типу Рудниця Піщанського району. Злочин було вчинено близько 3-ї години ночі на залізничному вокзалі під час сутички між пасажирами потягу та місцевими жителями. Поліцейські опитали усіх громадян, які в ніч вбивства перебували на вокзалі. Пасажирів, які рухалися потягами через станцію Рудниця, встановили, що ймовірний зловмисник може перебувати на Кіровоградщині. Чоловіка затримали за місцем проживання. Кримінальне провадження розслідується за статтею 115 Кримінального кодексу. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. На даний час він затриманий, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За попередньою інформацією слідства, між затриманим та місцевими жителями на залізничному вокзалі виник конфлікт. Це сталося під час стоянки потяга. В бійку втрутився і загиблий. Молодий чоловік отримав ножове поранення грудної клітини, внаслідок якого помер на місці події. Я дуже сильно плакала, піднімала, побачила я в нього дуже глибокі рани. Рана була дуже велика, за кружки, от такої прямо як круг. Вирізаний. Винуватець трагедії каже, вбивати не хотів. Я купив у рибаковки такий невеличкий ножик, рибка. І це я спомнив, що він у мене. Та я його достав, думав, він злякається, та й собі хоч сміється, що мені з дітьми тягатися. Ну і він не злякався, так і ногами, і руками махав. Підозрюваний свою вину визнав та розкаявся у вчиненому. Для з'ясування усіх обставин злочину проводяться слідчі дії. Призначено низку експертиз. Ольга Солдатенко, Дмитро Степанов, ТНВ. Вінницькі поліцейські протягом вересня-жовтня вчилися надавати домедичну допомогу. Працівники ізоляторів тимчасового тримання та конвеєрної роти поліції освоювали серцево-судинну реанімацію, вивчали нові засоби зупинки кровотеч, а також розробляли алгоритм дій дорожньо-транспортних пригод. На тренінгах працівники поліції у реальному часі моделювали різні екстремальні ситуації та на практиці відпрацьовували отримані знання, аби під час несення служби у випадку необхідності врятувати людське життя до приїзду швидкої. Все буде залежати від того, наскільки грамотно буде спрацьовано в ситуації. Якщо людина має масивну кровотечу, то вона майже там за декілька хвилин може стекти кров'ю. Тут було більше практики, тут був грим, тут умови були приближені до реальних. У Вінниці пройшов передостанній осінній ярмарок. Ціни найнижчі, продукція лише найнеобхідніша. Саме таким позиціонують організатори «Червоний базар». Тому вже традиційно у суботу на кінцевій вишеньки немає де яблуку впасти. На закупи приїздять люди з усього міста. У руках, у сумках і навіть мішками вінничани несуть продукти, якими запасаються під час червоних базарів. Асортимент традиційний – від овочів до м'яса. Чи не найбільший попит на цибулю по 3 гривні за кілограм. Купила цибулі, дуже дешевий, халцедонка на зиму, яка дуже довго стоїть. Я завжди з года в год тут на Красному базарі скуповуюсь, картошку. Я вже все закупила, залишилась тільки цибуля. Ну, ще куплю капусти. Капуста теж дешевша, ніж на інших ринках. Продають її самі виробники, тому, кажуть, накрутка мінімальна. І за кілограм просять не більше 3-4 гривень. Це дешево. Це ми вже по собівартості маємо 30 копійок.
або 40, з вирощеним. Запасаються активно вінничани і яблуками. Віктор привіз кілька сортів із Шаргородського району. Запевняє, при собівартості в 20 гривень за кілограм продає по 13. 13 гривень, бо такий базар, а вона варта десь 20 гривень сьогодні. Затрати дуже великі. Ціна отут у хімхаті залежить тільки від того. Поряд урожай гарбузів демонструє господар із Немирівського району. Каже, засадив цією культурою 70 соток городу, тому на ярмарок приїздить вже втретє. Картошка не вродила кабаки, дай Боже. Оцей кабачок завозив на 69 гривень. Куплять, я гадаю. Гадаю, на праздник Халловіна. Окрім того, крупи, яйця, молочка і жива риба. Організатори наголошують, ціни моніторили по всьому місту і виробникам рекомендували продавати дешевше. Якщо в магазинах морква починаючи від 6 гривень і до 10, то тут на ринках маємо і 4,50 і 5 гривень. Це максимальна ціна. Були на ринку і заборонені до продажу продукти – це домашня консервація або ж гриби. Дуже часто просто навіть місцеві мешканці з навколишніх сіл чи з навколишніх будинків приходять там з домашньою консервацією, з домашньою випічкою. Особливо гриби в цю пору люди хочуть підзаробити деяку копійку. Звичайно, ми не застосовуємо якихось каральних санкцій, але завжди попереджаємо і маємо вже такі позитивні приклади, що навіть деякі люди почали брати сертифікати на гриби. Такий сертифікат на опеньки демонструє вінничанка Наталія. Їх у жінки кілька відер. Каже, на грибах розуміється, тому за товар відповідає. Вони перевіряють там. Вони мені, якщо вони що-небудь, вони мені це не дали. Я заплатила за. Тобто зі спокійною душею продає. Звісно, а я ж. Останній п'ятий сільськогосподарський ярмарок відбудеться 28 жовтня. Для тих, хто скупитись не встигне, у листопаді проведуть спеціалізовану виставку-продаж. Валерій Кузнєцов, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. Далі у випуску. Освітянська делегація у складі 14 осіб повернулась із Польщі. У селищі міського типу Даші Вілінецького району відкрили меморіальну дошку, приурочену пам'яті подолянина, одного із лідерів ОУН УПА Йосипу Позичуняку. У Вінниці пройшов допрем'єрний показ короткометражного фільму «Висота». В області триває реалізація проєкту «Належне управління територіальних громад. Досвід стратегічного планування країн Вишеградської четвірки для країн Східного партнерства» за підтримки Міжнародного Вишеградського фонду та Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів. Аплікантом проєкту є громадська організація «Єврорегіон Дністер». Спеціалізовані тренінги проводили спершу у Вінниці, а згодом кращі учні поїхали переймати європейський досвід до сусідньої Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Після повернення з-за кордону учасники та координатори програми підбили підсумки. Сьогодні ми змінилися, світ змінився, ну і Україна, Молдова змінюється завдяки такій великій просвітницькій роботі. Настільки ефективно працювали представники громадських організацій, ми бачимо, що Україна відроджується за рахунок якраз громадянської позиції і активності людей. На початку жовтня освітяни Вінниччини у складі 14 осіб перебували з офіційним візитом у Польщі. Про результати відвідин розповіли на прес-конференції, де директори шкіл ділилися побаченим – закордонними методами викладання та організацією навчального процесу. Реалізували також і спільний проєкт «Сусіди», у рамках якого обмін українсько-польською молоддю. Протягом тижня 14 директорів шкіл зі всієї області ознайомлювались із системою освіти сусідньої Польщі та переймали досвід у сфері демократичного управління навчальним закладом. Польську систему освіти, вона значною мірою схожа з нашою, але ця поїздка була, на мою думку, дуже актуальна якраз зараз, коли у нас прийнятий закон про освіту. І якщо уважно почитати закон про освіту, то дуже багато моментів запозичені якраз із польської системи освіти. Це стосується і призначення вчителів директорами шкіл, і багатьох інших моментів. Директорка Кирнасівської загальноосвітньої школи Тетяна Дерун приємно здивована організацією навчального процесу у Лодзі. Немає ні дзвінків, ні щоденників. Діти самі контролюють себе. А ще, каже, зацікавив творчий підхід поляків до навчання. Уроки у них проходять у формі інтерактивних ігор та квестів. Мені особисто дуже цікаво було познайомитися з програмою тьютерингу в школі.
особлива програма психологічного супроводу, яка не вчить дитину, не спрямовує і каже, як правильно робити, а спеціально підготовлені вчителі, добровольці, волонтери, які спеціальні курси проходять, є з першого класу для дитини порадником, і їхнє завдання спрямувати учня в таку ситуацію, в якій він би сам міг прийняти правильні рішення. Презентували свої напрацювання і 15 студентів із Вінниччини, які взяли участь у польсько-українському обміні молоддю в рамках проекту «Сусіди». Головною метою даного проекту було подолання упереджень та стереотипів у сприйнятті загальної історії. Протягом всього перебування в Польщі, це було від 8 до 15 жовтня, в нас були спільні заходи, різноманітні квести, змагання, дискусії, історичні екскурсії. У період реформування системи освіти в Україні закордонний досвід стане в нагоді, кажуть освітяни. До того ж, нам теж є чим поділитися. Тож такі навчальні поїздки відбуватимуться і надалі. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини. Найактивніші представники вищих навчальних закладів області зібралися на форум студентського самоврядування. Обговорили актуальні питання, вирішили нагальні проблеми молоді та долучились до розробки нового положення про студпарламент Вінниччини. Ясмін Бакута навчається на третьому курсі Вінницького кооперативного інституту. Вже півтора року очолює студентську раду свого вишу. Представляє інтереси однолітків. Найбільше любить організовувати культурно-просвітницькі заходи. На форум прийшла, аби перейняти досвід колег, управлінські та організаторські навики. Кожної осені на початку року ми проводимо благодійний ярмарок. Звідки кошти виручені з цього ярмарку йдуть на воїнів АТО. Ми хочемо долучитися до студпарламенту, тому що це цікаво. В ньому збирається вся молодь, і ми можемо спілкуватися, і це як спосіб комунікації між студентами. Під час форуму для кращого знайомства та більш дружньої атмосфери молоді запропонували гру «Криголам». Гра «Криголам» вона поширена по всьому світі, її використовують в різних міжнародних компаніях для того, щоб є якийсь певний колектив і щоб він між собою міг легко спілкуватися і не було якоїсь напруженої такої атмосфери. По закінченні учасникам запропонували обрати найдостойніших представників вишів та утворити з них студпарламент Вінниччини. Ми хочемо насправді активізувати зробити так званий апгрейд студентського парламенту Вінниччини, тому що це дуже дієвий механізм насправді такого діалогового майданчику між студентами, між владами, між владою, щоб чути потреби студентів. Студентський парламент Вінниччини не ставить обмежень щодо кількості представників. На креативних та ініціативних тут чекають завжди. Потенційних лідерів обирають самі ж студенти. Дар'я Красовська, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. Цьогоріч українській повстанській армії виповнюється 75. Чимало прізвищ тих, хто входив до лав формування за часів Радянського Союзу, навіть згадувати було заборонено. Нині ці імена поступово повертають із забуття. Так, у селищі міського типу Дашів Іллінецького району відкрили меморіальну дошку, приурочену пам'яті подолянина, одного із лідерів ОУН-УПА Йосипу Позиченюку. Роман Шухевич, Степан Бандера, Андрій Мельник. Зазвичай саме ці прізвища пов'язують із абревіатурою ОУН-УПА. Втім, є у списку лідерів і наш земляк, що народився на околицях Дашева, Йосип Позиченюк. У 1941 році з початком війни у Львові проголошено самостійну Україну. Складено списки українського уряду. Під номером 30 стоїть Йосип Позиченюк. Похідна група ОУН відправляється зі Львова до Києва проголосити у Києві акт відновлення української держави. Група до Києва не дійшла, її члени заарештовані, в тому числі Йосип Позиченюк, уже представниками німецької окупаційної влади. Йосип Позиченюк був у німецьких таборах і по дорозі до Освенцима йому вдалося утекти. Далі Йосип Позиченюк продовжує діяльність як політичний референт УПА та Української головної визвольної ради, редактор багатьох інформаційних підпільних видань. Обривається життя уродженця Вінниччини в бою. 1944 року його підрозділ, який йшов на зустріч із Романом Шухевичем, натрапив на засідку загону НКВС. Про те, що Дашів – мала батьківщина одного з лідерів підпільного руху, знають далеко не всі земляки. Пам'ятну дошку розташували на фасаді станції юних техніків. Я сюди прийшла подивитися на пам'ятник і дізнатися більше про цю людину. Людина була шанована,
тому це буде цікаво. Це наш земляк, він народив, ну, жив в Даші, він на Польовому, якщо я не помиляюсь. Він був правою рукою Степана Бандери, був міністром інформації в нього. Ну, його було затримано за наказом Сталіна і розстріляно. Працював над пам'ятною дошкою скульптор Анатолій Бурдейний. Обличчя Йосипа Позичунюка формував з єдиного прижиттєвого фото. На меморіалі зобразив і зброю, і перо – символ бійця як ідеологічного, так і бойового фронту. Поєднання зовнішньої такої краси, благородства написано на цьому обличчі із тим трагізмом і високим трагізмом того короткого життя, тої долі, що все воно не могло не схвилювати. Так що працювалось дуже на такому, на піднесенні. Окрім відкриття меморіальної дошки, Дашівський музей партизанської слави поповнився копією відзнаки, якою був нагороджений Йосип Позичанюк. Срібний хрест заслуги давали за боротьбу в особливо важких умовах та виховання воїнів нескореної України. Вікторія Сендуляк, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. Цими вихідними центр Вінниці перетворився на середньовічне містечко. Тут вперше прийшов лицарський турнір пам'яті Героя Небесної Сотні Максима Шемка. На змагання завітали реконструктори з 5 міст України, тож кого бачили – наші кореспонденти. 3 години запеклих боїв, мечі, щити, реконструкторський одяг минулих епох – усе за правилами середньовічного бою. За масивними обладунками ховаються як кремезні чоловіки, так і тендітні дівчата. Заплановано 3 номінації – це щит-меч, поєдинки один на один, бої 2-2 серед жінок і бої 5-5 серед чоловіків. Можливо, за бажанням учасників, якщо буде вільний час, ми проведемо ще додаткові якісь нестандартні номінації. Також будуть бої серед глядачів на м'якому спорядженні. Окрім, власне, змагань, на гостей фесту чекало чимало різноманітних локацій. Фотозони, можливість постріляти з лука, посмакувати польовою кухнею та прогулятись середньовічним містечком. Організатори сподіваються, з часом щорічний лицарський турнір стане візитівкою нашого міста. Бой! Хочемо започаткувати і показати наші Вінниччини, що у нас є реконструкторські клуби, які в Україні займають не останнє місце, і щоб це знало наше все місто, щоб бачили, що це якби вартує того. Це спорт, по-друге, це історія, історія нашої держави, історія нашого міста, історію, яку треба доносити до нашого молодого покоління, до наших дітей. Саме з клубу «Білий вовк» 20 років тому і розпочалась історія реконструкторства у Вінниччині. Його керівник Антон Несторович був наставником у лицарській справі для Максима Шемка. Саме в клубі Максим захопився, напевно, найбільшим хобі свого життя – це захопленням стародавньою Скандинавією, романтикою вікінгів, походів, фехтуванням. Така романтика до душі і Владиславу Шапроню. Каже, якщо продати всі ці обладунки, можна придбати автівку. Попри те, що таке хобі, задоволення не з дешевих, улюбленій справі не зраджує вже 13 років. Це залізо, це цікаво, обробка металу. По-друге, історія. Жива історія, активний розвиток. Дуже багато цікавого можна дізнатися. І можна подорожувати дуже багато, по різних фестивалях, в різних країнах побувати. У рамках лицарського турніру вже втретє до нашого міста завітав 9-й волонтерський агітпотяг «Труханівська Січ». Вінниця стала його кінцевою зупинкою. Це супер. Це насправді такі невеликі чи великі кроки, які допомагають нам зрозуміти, хто ми є, навіщо ми є, пам'ятати, вшановувати. У підсумку пальму першості здобули господарі турніру. Перемогу у 2 номінаціях вінничани розділили з лицарями з Ужгорода та Києва. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини. Діти і війна. У Вінниці прийшов допрем'єрний показ короткометражного фільму «Висота». У стрічці знялися вінничани, які розповіли реальну історію про дитяче волонтерство та героїзм. Це одна з 5 короткометражок, відзнятих студентами-кінематографістами, що об'єднані всеукраїнським проєктом «Слава Україні! Героям слава!». Кіноальманах висвітлює героїзм і патріотизм лікарів, волонтерів, дітей, священників та людей з інвалідністю. Бюджет проєкту – 500 000 гривень. Нічого толкового з нього не вийде. Бандитом виросте. Вот увидите. Над створенням кінострічки «Висота» команда працювала 3 місяці. У Вінниці зйомки проходили на кількох локаціях – на центральному ринку, у школі та на площі Європейській. Актори фільму – вінничани. Кіноальманах состоїть із короткометражних художественних ігрових фільмів, які знімалися в різних містах України. Вінниця дуже популярна в Україні силою потужності
волонтерских организаций. Поэтому было предложено этому городу снять на эту тематику фильм. В основе сюжету не вигадана история 12-річної Луїзи Мілованової. Юна волонтерка з Вінниці збирала кошти на виготовлення медалі бійцям АТО «Народний герой України». Лично моїх реплік багато не було, поэтому над текстом я недолго сидела, когда учила его. Сложнее всего, то, что я уже говорила, это было морально. Інша ж сцена розгорнулася на центральному ринку. М'ясний павільйон перетворився на ринок окупованого Донецька. Роль утікача та крадія зіграв одноліток Луїзи Федір. Этим проектом ми хотіли донести, наверное, основную мысль взрослым людям, что дети, которые стоят возле рынка, возле каких-то магазинов продуктовых, оборванные, еще что-то. Им тоже нужно помогать, им нужно не то, что физически, не то, что вещественно, им нужно хотя бы морально помочь. Напружений період роботи над фільмом позаду. Поки триває перегляд промо-ролику, актори-початківці діляться враженнями. Це цілий день зйомок. Я тільки після цього зрозуміла важкість роботи акторів взагалі, як важко зняти фільм такий справжній. Ну, для мене це було таким відкриттям. Це український прем'єрний показ проекту «Слава Україні! Героям слава» відбудеться 9 грудня у Києві. Потім короткометражні стрічки, які увійшли до кіноальманаху, можна буде побачити в кінотеатрах країни. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. І наразі це всі новини. Більше інформації про події з життя міста та області дізнавайтесь із наступних випусків ТНВ. До зустрічі. У вівторок, 23 жовтня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура протягом доби коливатиметься у межах від 3 до 4 градусів із позначкою «плюс». Самгородоцька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат Козятинського району Вінницької обласної ради стала учасником програми розвитку молоді. Програма націлена допомогти соціально незахищеній молоді отримати доступ до освіти, обрати професію та забезпечити собі успішне майбутнє. Проект започаткували 2015 року компанія Coca-Cola Beverages Україна та громадська спілка «Освіторія». Компанія Coca-Cola послідовно реалізовує програму розвитку соціально незахищеної молоді і ставить собі за мету до 2020 року допомогти 25 тисячам молодих хлопців та дівчат отримати освіту, знайти гарну роботу і краще майбутнє. Вже маємо гарні результати, у нас 77% учнів стали студентами вишів за результатами минулого навчального року. Протягом року випускники готуються до ЗНО на платформі iLearn, де знаходяться курси та вебінари з української мови та літератури, математики, історії України та іноземної. Згодом учні перевіряють свої знання за всесвітнім відомим тестом Магеллано та отримують індивідуальну консультацію досвідчених психологів. До проекту розвитку молоді долучилася і Самгородоцька школа-інтернат. В рамках програми учні готувалися до оцінювання на запропонованій освітній платформі, а першим етапом стали мотиваційні тренінги, націлені спрямувати молодь обрати професію за покликанням та бажанням. Понад 80% дітей не знають, ким вони хочуть бути. Наша програма профорієнтація дуже змінює цю картину, і понад 50% дітей обирають професію за покликанням. Ми мотивуємо, ми кажемо, що кожен унікальний, кожен може, треба тільки захотіти, і ми в них віримо. Випускниця Самгородоцької школи-інтернат Зоряна Лущенко 2018 року вступатиме до вишу. Нині школярка обирає між професією юриста та хореографа. Батьки Зоряні радять здобувати фах в сфері юриспруденції, але сама вона хоче танцювати. Дівчина каже, мотиваційний тренінг розвіяв усі сумніви та остаточно допоміг визначитися зі спеціальністю. Треба, якщо ти хочеш досягнути своєї мети, треба йти, незважаючи на всі перешкоди і те, що тобі заважає воно. Перші кроки програми розвитку молоді були втілені у Самгородоцькій школі-інтернат минулого року, але цього вона запрацювала на повну силу. Директор навчального закладу Павло Паламарчук переконаний, завдяки освітній програмі кожен з вихованців зміг свідомо оцінити свої знання та можливості, обираючи майбутню професію. Цей проект дуже допомагає нашим старшокласникам оцінити свої можливості, оцінити свої знання,
зробити правильний вибір майбутньої професії. У нас є результати. В нас в цьому році є випускники, які гарно склали з високими результатами зовнішнє незалежне оцінювання і стали студентами вищих навчальних закладів. Протягом 2016-2017 років проект вийшов на загальнонаціональний рівень. Цьогоріч програмою охоплено 14 інтернатів та понад 1000 випускників. Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26.